4 вересня 2023 року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України, застосувавши 32 дрони камікадзе типу Шахет-136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил безпеки та оборони України знищено 23 ударні дрони рашистів. On September 4, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 23 attack drones of the Shahed-136-131 type. From the 32 ones were launched that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.